Важкі бої по всій лінії фронту. Ворог тисне вперед у спробах прорвати оборону Збройних сил України. Лиманський, Бахмутський, Авдіївський напрямки. Всюди противнику вистачає і сили, і засобів. Напередодні наші захисники відійшли від Ласточкіного, що поблизу Авдіївки, щоб зайняти більш вигідні рубежі та укріпити лінію оборони, повідомили в оперативно-стратегічному командуванні військ Таврія. Що відбувається на Бахмутському напрямку, подивіться. У повітрі постійні розриви, небо все в інверсійних слідах від бойової авіації. Це Бахмутський напрямок, передова. Тут росіяни теж атакують, зокрема намагаються захопити панівні висоти біля Кліщіївки. А оця самохідка 22-ї бригади та її розрахунок зараз працюють в інтересах піхоти, що тримає село, гримає тут постійно, але зараз це ще спокійно. Чекаємо координати. Тільки координати дали, зразу біжимо до бою, свою роботу робимо, відпрацьовуємо. Але ж після того всього треба... А оце що? Бабахає. Це приходи вже. Виходи, приходи сюди. І вони, можна сказати, не прекращаються. На деяку годину вони можуть і затримуватися, але ж постійно ворог питається атакувати наші позиції. Питаю, якщо це спокійно, то коли неспокійно? Як неспокійно, починають прильоти йти, ти не можеш навіть вилізти з укриття свого. Бувають такі моменти, що треба відпрацьовувати, а ворог не дає нам сконцентруватися, вискочити до машини, добігти, в общем, щоб свою роботу зробити. Артилеристи працюють на старій ще радянській САУ. Снарядів дуже небагато, тож гармати застосовують зараз максимально дозовано та економно. І тоді, коли без гармашів оборона не витягує. Насипають активні продвигаються. Як-то так. Прильотів стало більше, гораздо більше. Ми так стараємося, звісно, їх стримувати тим, що маємо. Це наші тримаються. Стараємося, відрабатуємо тим, що є, працюємо тим, що маємо, і по максимальному. Не намагаються вновь прориватися. Поки що, вроді би, стримуємо. Як би, тримаємо. Ну, будемо дивитися. Щоб підвезли побільше снарядів, то ми б їх погнали б трохи далі. А це гармаші в роботі, працюють по ворожій піхоті. Гармата! Гармата! Постріл! О май гад! Відстрілявшись, Олександр розказує, як потрапив на війну. В мирному житті він машиніст-залізничник. Перший день повномасштабної війни чоловік потрапив під обстріл в поїзді. На фронт міг не йти, адже його професія заброньована, але пішов. І навіть 24-го одну поїздку зробив. Возле депо обстріли були, все одно виїхали, одну поїздку зробили. Вернулись і потім вже вивіз сім'ю. Сім'я в даний момент зараз знаходиться не на території України. А мені дали бронь від депо, тому що всіх машиністів, то железнодорожники, то всіх забронювали. Не всіх, а конкретно, не знаю, машиністів ще. У мене теж була бронь. Тим не менше, я не мог вже сидіти вдома. Пішов в воєнкомат, мені сказали, поначалу, мені вистачає. А потім півроку в піхоті, далі опанував міномет, а вже потім САУ. І на ній тепер і воює. А оце очі гармашів. Розвідувальний комплекс «Посейдон». Величезний дрон-розвідник, який декілька годин може перебувати в небі. Здатен вглиб залітати на окуповану територію та має гарну камеру, що дозволяє прораховувати та знищувати найбільш цінні ворожі цілі. Ця машина дуже велика, розмір її, розмах крил 300 метрів, довжина 1,90 метрів. І дальність польоту, загальна дальність польоту 150 кілометрів, а от дальність телеметрії, тобто на яку відстань можна ним керувати, то 50 кілометрів. Посейдон набирає висоту, злітати він може як квадрокоптер, а далі вже переходити в режим економного польоту, йти на полювання. Потужний штормовий вітер, що дме на Донеччині вже декілька діб, заважає, машину хитає, але і пілот, і автопілот допомагають тримати її в повітрі. Дуже важко. Вітер, коли зустрічний, він дуже повільно летить, і при цьому ще більше розряджаються акумулятори.
і лісі десь з боковий, його може перевернути. Хоча там є автопілот, в случае лісі він бере великий крен, вони включають втоли, і він в коптовому режимі він себе стабілізує. Угу. Це дуже рятує в аварійних ситуаціях. Всю зібрану інформацію дрон-розвідник одразу передає на кілька підрозділів. Там її аналізують, і деякі цілі опрацьовують в режимі онлайн, доки пташка ще в повітрі. Зі східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Віталій Більський, телеканал «Інтер».